Судномоделізм – це цікаве поєднання техніки та спорту. Він має свою федерацію, змагання високого рівня і своїх чемпіонів. Азарт, з яким автори моделей працюють у майстернях, подвоюється під час перегонів. Спортсмени – справжні конструктори суден, бо і проєктують, і збирають човни, і самі ж ними керують. Молодь завжди цікавилась яхтами, кораблями. Кому-то подобалось їздити, кому-то подобалось літати, кому-то подобалось плавати. Моделизм как таковой существует уже очень давно. Ну и те, кто выбирают судомоделизм своим основным направлением, создают эти модели, тренируются и соревнуются между собой. Такі нехитрі на перший погляд моделі здатні розвивати швидкість до 100 км на годину, залишаючи по собі сліди на водній гладі. Всі моделі обладнані електричними двигунами і не забрудняють навколишнє середовище, тож їхня назва «Екомайстер» відповідає суті. Не для всіх судномодельний спорт залишився юнацьким хобі. Дехто вибрав його за спосіб життя. Це Андрій, який щойно завершив кільцеву гонку. Адреналін, удовольствие і кайф. Він отримав перемогу у багатьох перегонах і наразі є чинним чемпіоном світу та Європи у судномодельному спорті. Це такі всеукраїнські соревновання проводяться ежегодно і дуже такі доволі неплохо проводяться. Це закриття сезону, це кубкові соревновання, по ітогам определяється обладатель Кубка України за цей рік. Організовуються дніпропетровськими моделістами, як фінальне соревновання сезону. Підбивати підсумки сезону спортсмени будуть 1 жовтня, а наступний відкриють у травні. З яким настроєм вони підуть на канікули, залежить і від погоди. Тож нехай з нею учасникам змагань пощастить. Данило Уралов, Тарас Іванов.